сайт журналістських розслідувань «Укрпрес.Інфо» та інші сайти, а також громадсько-політична газета «Наша версія» продовжує рейд щодо стихійної торгівлі. Двічі минулого місяця ми тут, на Арсенальній, біля метро, біля цієї пам'ятки архітектури, ми тут були, досліджували. Отже, що сталося з того часу? Що відбулося? Що змінилося? Нам відомо, що тут побував мер Києва, голова КМДА Віталій Кличко. Але нам також відомо, що чиновники Кличка заздалегідь попередили цих людей, щоб тут нікого не було. Приїхав Кличко, подивився, нікого нема, стихійної торгівлі нема, тіж да гладь, да Божа благодать. Але ці люди, які тут торгують, вони ж виживають, як вони сказали. Отже, відповідно, міська влада мала комунікувати з ними, а комунікації не вийшло. Ми зараз переговоримо з цього приводу з людьми. Будь ласка, давайте пройдемо, дещо запитаємо. Це площа, як я вже сказав. Здравствуйте. Ми у вас тут двічі вже були. Нам відомо, що приїжджав сюди мер Кличко. Це правда? Я не бачу. Ви не бачили. Скажіть, будь ласка, можна у вас запитати, а був тут Кличко? Я не бачу. Ви не бачили, да? Але у нас є інформація, що був. Він мав зустрітись з людьми. У мене був той день народження. Я не бачу. Я зрозумів. День народження. Добре, зараз ми запитаємо, можливо, тут у кіоску, там, вибачте, там торгують документами, і ми зараз запитаємо. Здравствуйте. Доброго дня. Журналісти, ми кілька разів тут двічі були, ви нам тут гарно відповідали. Скажіть, сюди приїжджав кілька днів тому Кличко? Ні, ні. Ні? А у нас є інформація, що він сюди приїхав. Я його лише не бачила, якщо він 8 ранку був, то може й. Отак, да? Я не роблю з 8, я з 11:40. У вас дозвіл на торгівлю є? Ага. 29-й? Зараз розглядається питання, щоб новий отримати? Ні, дуже патент, повністю патент. Ага, зрозуміло. Паспорт прив'язка називається. Зрозуміло. Це не торговий талон, а буде паспорт прив'язка на 5 років. Зрозуміло, дякую дуже. Паспорт прив'язка на 5 років. Так, ми зараз підемо на ту сторону. Тут, власне кажучи, особливо коли тут тепло, тут досить жваво відбувається торгівля, але люди не захищені, дощ, сніг, холодно. Вони нам, до речі, скаржились на це. От. Зараз, до речі, здравствуйте. Вибачте, ми вже не вперше з вами зустрічаємось. Скажіть, тут був Кличко? О, мені дуже приємно. Бачите, який цей спілка така журналістів. Ми з вами вже поговорили. Ні, ви скажіть, тут був Кличко? Нам сказали, що він приїхав якось допомогти людям чи ні. Ну скажіть, був тут Кличко? О, я знаю, що ви ніколи не брешете, ви звідки його, ви так? Я розумію. Скажіть, тут кілька днів тому був мер Кличко щодо стихійної торгівлі чи ні? Ми не весь час стоїмо лише. А ви з якої до якої години стоїте? Сьогодні з 4. Тільки сьогодні стоїмо. А я з 12 до 4. Може ви знаєте, кілька, може люди говорили, кілька днів тому тут був Кличко? От така інформація, що є інформація, що Кличко, мер Києва, тут був, але його ніхто не бачив. Якось він по-космічному, напівтаємно. Може він в іншому, скажімо, астральному чи ментальному тілі перебував. Ну, добре, пішли далі. Може хтось нам скаже. Ми ж маємо розшукати, чи був тут Кличко, довідатись, чи не був. Здравствуйте, з Великоднем вас. Почому опіум для народу? Дорого. Зрозуміло. Скажіть, це від Київського патріархату чи від Московського? Чи від автокефалії? Київського. Зачем ви мене знімаєте? Добре. У мене таке питання. Дивіться, ми, журналісти, розслідуємо щодо стихійної торгівлі. Але нам сказали, що тут кілька днів тому приїздив мер Кличко, Віталій Кличко. Ні. Не бачили. А ви тут щодня торгуєте? Ні. Тобто Кличка не бачили? Ну, може, ваш колега бачив? Ні, взагалі, я його когда-то видав. Ні, а саме тут, кілька днів тому, з рейдом, не було. От якось Кличко є, але ніхто його тут не бачив. Добре, запитаємо у інших торгівців, торгівельників. От, так, ці ховаються. Пані, скажіть, будь ласка, тут був кілька днів Кличко? Нам сказали, що щодо стихійної торгівлі приїздив Кличко, щоб допомогти вам там якось залагодити це питання, досконалити. Я тільки вийшла на роботу, я
не було вас, так? Да? Кажуть, не було. Добре, скажіть, будь ласка, а кілька днів тому був мер Кличко щодо стихійної торгівлі? Я хочу сказати, що я з двох часов так. Ну, можете відвернутися і сказати, і що? Добре, і що, з трьох годин? Ну, добре, мене... Я з трьох годин, я нікого не бачу. Ви з третьої години, ви ніколи, нікого не бачили. Кличка не бачили, ну, підемо далі. От зараз, до речі, гріль, шаурма, капоне, гріль. Гарна назва, до речі, капоне. Дух такий Аль Капоне. Ну, відчуємо зараз дух Аль Капоне. Здравствуйте, скажіть, будь ласка, а ви з дозволами торгуєте, чи як прийдеться? Є у вас дозвіл на торгівлю? Ну, розрішення. Конечно. А где оно тут? Ви дома сохраняєте? А ви здесь сохранять должны? Дома не сохраняю. А ви все-таки дома сохраняєте? А по закону, по чинному українському законодавству, дійсно, ви здесь должны сохранять? Так. Хорошо, завтра принесем здесь. Завтра принесете. Ви прошлый раз мне обещали тоже. Скажите, а тут приехал, ви ж тут с утра до вечера торгуете, да? Скажите, тут был несколько дней назад мэр Кличко, Виталий Кличко? Или я не было? Знаю, я обращал внимание. Вы не видели его, да? Я понял. Так, говорят, мэр Кличко был, але його ніхто не бачив. О, може, кіоски Союздруку нам скажуть, чи був тут мэр Кличко? Тому що у нас достеменна інформація, що тут був мэр Кличко, довідатися, вдосконалити, покращити. Здравствуйте, скажіть, будь ласка, а ви зранку працюєте тут? Це журналістське розслідування. Скажіть, сюди приїздив мер Кличко чи ні? Ви не бачили Кличка, так? Да? Не було? Може, сховався, так? Да? Кілька днів тому. Кілька днів тому з чиновниками приїжджав своїми. Ви не бачили, так? Да? Так, ну де ж нам знайти. О, до речі, а, то охорона сервіс. Так, ну може оцей кіоск знали. Переобіг. Тут жваво по тротуару їздять. Так, тут переоблік. Ну, все, ну ходімо, сходимо до квітів. Тут, до речі, досить жваво відбувається торгівля, стихійна торгівля квітами. І зараз ми запитаємо от у продавчині, у тьоті. Я, на жаль, поки що не знаю, як її ім'я. Здравствуйте, скажіть, а ви? Я. Мене звуть Ігор Рудич, сайт журналістських розслідувань «Укрпрес.Інфо», газета «Наша версія». Скажіть, будь ласка, а ви тут часто торгуєте? Як виходить? А це стихійно? Ну, стихійно, не стихійно, але у мене патент є. А патент є, так? Так. Да. А ви б хотіли отримати якийсь кіоск? А хто його мені дасть? А ви звертались? Так. Да. І що відповіли? Нічого. А куди звертались? КМДА? Так. Да. І типа розігрувалось місце, потім його зняли з цього. З лота? Злота зняли. Зрозуміло. Тобто ви спроби робили отримати? Так. Да. І якщо буде можливість, то я буду робити спроби. Отримати кіоск? Ну не кіоск, але хоча б місце, щоб можна було... Місце. Тобто ви хочете впорядкувати свою торгівлю? Так, я хочу впорядкувати, але якщо це буде в пределах розумного. Якщо там така буде ціна, що я не зможу її заплатити, ну це таке. Дякую вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, нам відомо, що кілька днів тому тут приїздив зі своїми чиновниками мер, голова КМДА Віталій Кличко. Ну, ви чули про це? Так. І що, ви його бачили? Мене тоді не був. Але був він тут, так? Так. А він, ви не знаєте, коли він був? Зранку, вдень? Просто люди говорили, що був, але я його не бачила. А, такі люди говорили, що був, так? Да? Так, да, але мене тоді не було, я не стояла. Я вам дуже вдячний. Перша пані, яка нам надала інформацію, що такий Кличко був. Слухами був, да? Так? І що, а що він тут робив? Ну, а куди, якщо мене не було, я не бачила. А що люди казали? Ну, ходив, подивився, поговорив з людьми. А тут були торгівці, ви не знаєте? Я не знаю за торгівців. Я зрозумів. От така ситуація. Тобто тут таки приїздив мер Кличко, ну інформація підтверджується, що він був, але, власне кажучи, ніхто його не бачив. Постає питання, чиновники Кличка, його оця рать бюрократична, яка отримує гроші від киян, з київського бюджету, вони його що, підставляють? Вони що, не могли йому доповісти, порадити і привести його в час, коли тут відбувається стихійна торгівля? Щоб він реально поговорив з людьми, задав питання, чому ви торгуєте? Можливо, от як ця пані йому б сказала, я хочу торгувати впорядковано, надайте мені таку можливість. Але, очевидно,
чиновники Кличка, чиновники нашого мера, його помічники, заступники, не сприяють в тому, щоб наш мер виконував нормально повноваження на своєму місці. Вони його що, підставляють? От такі питання. Як ви вважаєте, чиновники Кличка сприяють нашому меру? Я не можу цього сказати, бо я в цьому не компетентна. Може, ви щось хочете сказати? Я зрозумів. Ну, на сьогодні отаке статус-кво. Тобто, що проблема, скажіть? Проблема, дивіться, стихійна торгівля. Люди не задоволені умовами торгівлі. Кажуть, ми хочемо впорядкувати це. І люди звертали, ну що ж ви тікаєте? Люди звертались до мера Кличка. Ну, ми журналісти, ми це знімаємо. Ми ж не поговорити сюди вийшли. Ми хочемо зміни в країні, в нашому чудовому Києві. А ви робите ринок? Ми ринок робимо? Ринок засобів масової інформації, чесно. Зрозуміло. Ну, така ситуація. Тобто, очевидно, людям зручна така ситуація. Тобто, коли починаєш говорити, питати людей щодо стихійної торгівлі, чи хочете ви якоїсь законності, упорядкування, люди кажуть, що так, ми зверталися, але... Ну, очевидно, влада Києва, міська влада, мер Кличко, його заступники, численні ці благоустрої, ці озеленителі, озеленення, он, до речі, озеленення, озеленили, бо тут, цікаво, скільки коштує квадратний метр озеленення? У мене є інформація, що 4 квадратних метри озеленити, є навіть конкретні дані, коштує 75 тисяч, такі факти є, 75 тисяч гривень, 4 квадратних метрів озеленення. Чому ж вони не прийдуть? Ну, мабуть, за такі гроші такого озеленення не треба. Ми тут вийдемо самі посадимо, ми кияни, ніж за 75 тисяч наших київських гривень народних, киянських, будуть озеленяти. На Петрівці, так? Є ринок для всіх, пенсіонерів. Так, а чого ж ви там не працюєте? Вам незручно, так? Ага, їхати 2 години. 2 години їхати, зрозуміло. Ну, отаке статус-кво. Тобто маємо стихійну торгівлю, маємо закон, згідно з яким про торгівлю, згідно з яким стихійна торгівля заборонена. Але не бачимо реального бажання київської міської влади на чолі з Віталієм Кличком щодо того, щоб допомогти людям нарешті торгувати впорядковано, маючи місця, маючи якийсь захист, маючи кіоски, де було не холодно. Було б не холодно і так далі. От маємо те, що маємо, як казав перший президент України Кравчук. Але чи згодні ми, кияни, з таким статус-кво? Оце питання до пана мера Віталія Кличка та численних його помічників, заступників, численних чиновників КМДА, депутатів, до речі, Київради, які служать киянам, які були обрані киянам, які є слуги киян, наші з вами слуги, чому вони не можуть навіть з таким нескладним питанням розібратися, щоб і люди були задоволені, і якість сервісу, послуг була задовільна, відмінна. Чому цього не робиться? Маємо те, що маємо.